Добрий день! Сьогодні у нас свято. Сьогодні день народження Ксюші. Я приготувала їй подаруночок, квіти, і зараз буду її вітати. Тут така Ксюша, що вона тут робить? Я трішки розповідала в відеороликах, але ви самі це сьогодні все почуєте і побачите її. Бо ці всі майже 5 місяців вона не хотіла показуватися. Ну сьогодні в неї такої вже нагоди не буде. Ідемо її вітати. Ксюша, привіт! Привіт! Ксюш, я ж не з пустими руками до тебе йду. Я хочу тебе привітати з днем народження. Я хочу тобі побажати жіночого щастя, мирного неба. Хай тобі синочок завжди тебе радує, щоб він був мужнім, сильним. А ти ним завжди гордилася і була завжди щасливою. Вітаю тебе з днем народження, Ксюша. Дякую. Спасибо большое, Надюша. Спасибо. Дуже приємно. Давай трошки тобі задам питання, бо багато друзі мене запитують, звідки ти, скільки тобі років сьогодні? Давай. Як ти в мене, чому ти в мене живеш? Так. Мені 39 років. Зовут Ксюша. Девочка Ксюша. Почему я живу у мадам Надин? Потому что у нас, где я живу, в городе, город Бахмут, Донецкая область, очень горячо. Я не буду говорить, что там, но там очень горячо. Поэтому моя Надюша пригласила нас с моим сыном к ней пожить. Спасибо тебе большое. А Ксюша живе Саші, Саші 15 років. А тобі не цікаво подивитися, що я тобі подарувала? Звісно, цікаво, мені аж. Ох. Давай розпакуємо. Давай. Поехали. І покажемо усім. Ну, у Надюші фантазія большая. Я не знаю, що ні, там. Ні, зовсім ні. Понятно, бокс. Угу. З днем народження. Цукерки. З днем народження. Так. Ось і пробили. Тік-так. Тік-так. Точно тік-так. Коли тобі виповнилось 39. Угу. Що на тебе? Щоб. А, щоб на тебе напали. Гроші. Ой, гроші, євро, долари. Ну це да, це кава. Мої. Хай кожен ранок буде бадьорим. Да. Я знаю, що ти любиш каву. Я кавоманка. Хай здоров'я буде таким міцним, як нац. Так. Дякую. Так. З тобою завжди веселіше разом. Угу. Ментес. Хай завжди на твоєму обличчі сяє усмішка. Дякую. Так, ніколи не гальмуй перед труднощами. Надюшка, ну я з тобою поділюсь, це твій улюблений, я знаю. Снікерсуй. Снікерсуй. І життя таким яскравим, як Skittles. Дякую. Так, щоб життя було, як баунті, райським насолодженням. Добре. Багато тут його. Хай усе буде в шоколаді. Сподіваюсь, буде. Тепер? По скриптум. Нехай їж все одразу, а то станеш як. Ще що? Званачка. Відкривай. Ого! На мережеву білизну. На мережеву білизну. Тримаю за міцну дружбу, як подруги мені. Потрібно. Не потрібно. На подорож. На подорож у відпочинок. Та відпочинок. На так, здійснення мрій. Здійснення мрій. На салон краси. Вітаємо. Надя. Ти супер. Сподіваюся, що тобі подарунок мені сподобався. Щоб в тебе було таке життя красиве, яскраве. Головне, щоб воно було мирне. І щоб ти така була, як завжди, сонячна, красива, весела. Щоб все в тебе було добре. Спасибо большое.